назвали Ясіням. А у подяку Богові була збудована Струківська церква. От так появились ясінські оцули та оцульські співаночки. Сьогодні достатньо великий термін, щоб визначити значення тої чи іншої історичної події. І вже тот факт, що через 100 років ми зібралися в Ясінях, щоб відзначити події Гуцульської республіки, свідчить про її особливе місце в історії визвольних змагань закарпатських українців. Сторіччя утворення Гуцульської республіки урочисто відзначили на Закарпатті. Урочисте віче з такої нагоди провели в колишній столиці Гуцульської республіки селищі Ясіня. Цьогорічне віче стало міжнародним. Такої кількості гуцулів на нашому віче іще не було, бо вони приїхали із усіх регіонів України і навіть з Румунії. Тож можемо назвати наше віче міжнародне гуцульське віче. Саме Гуцульська республіка стала першим українським державним утворенням в нашій області. І саме тодішні події зміцнили патріотичний дух Гуцульщини. Саме наші діди, вернувшись з двох воїнів, з австрійських фронтів і з російських, не захотіли їсти голубці і пити горівку. Вони розворожили 8 числа гарнізон мадярський, 620 чоловік. Бажання мати свою державу, не бути дома 4 роки на свята, вони відклали все за те, що ніколи не мали, а ми її маємо. На урочистому вічі вшанували пам'ять всіх гуцулів, які відстоювали честь та незалежність свого народу. Особливу шану віддали президенту Гуцульської республіки Степанові Кучураку. Своєю славою Гуцульська Рахівщина завдячує провідним її діячам Степану Кучураку, братам Климпушам та Бандусякам, Дмитру Німчуку, Юрію Кабалюку та багатьом іншим. Управу Всеукраїнського товариства Гуцульщина прийняла, як я вважаю, важливе і почесне рішення нагородити посмертно Степана Кучуряка, президента Гуцульської республіки, найвищою нагородою нашого товариства за особливі заслуги перед Гуцульщиною. Цьогорічну річницю вперше відзначили на державному рівні. У день славного ювілею бажаю миру і злагоди, мудрості і натхнення, щасливої долі і міцного здоров'я. Хай кожен прийдешній день буде зігрітий добром, теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Успіхів і процвітання Рахівщині і Закарпаттю. Слава Україні! Андрій Парубій. Перший раз є постанова Верховної Ради про відзначення 100-річчя Гуцульської республіки на державному рівні. В рамках річниці провели вже й 7-й фестиваль «Велика гуцульська коляда». Для участі в ньому зібрались справжні гуцули зі всього Закарпаття та навіть з-за кордону. Каза з'їла документи, паску пожикала, далі чільми за арену щось і не віддала. Це не те, що важливе, це дуже важливе свято. Це говорить про те, що дух гуцульський завжди був для того, щоб ми були разом з Україною, боролися наші діди. Наша гуцульська коляда є славна, ми мусимо її тримати, бо якби не коляда, так більш різдвяних свят не буде. Тому це наш обов'язок, це серце від душі лунає наша коляда. Урочистості та фестиваль гуцульської коляди прийшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.